Чим зазвичай кріплять ЕППС до підлоги в палах по ґрунтах? Кажуть, просто по зазорах з'єднати. Але ж треба чимось зафіксувати, чи ні? Дякую. Це не є обов'язковим чимось фіксувати. На сьогоднішній день багато відео я зустрічав і в Тіктокі, і на Ютубі. Хлопці, що роблять підлогу, вони кажуть про те, що ППС обов'язково треба приклеювати. Ні, не обов'язково. Це не є обов'язковим. От, просто коли ви приклеїте, вам буде легше робити стяжку. Воно під ногами не грає. Якщо у вас є якісь нерівності, можна надрізати, підрізати ППС. Нема ніякої там проблеми, тому що внизу у вас ґрунт, це не фасад все ж таки. От, якщо у вас нормальна пароізоляція, нема тут ніякої проблеми. Чим все ж таки можна приклеїти? Ну, наприклад, ми робимо пароізоляцію наплавляємим гідробар'єром, бітумною мембраною. І до неї можна приклеїти кліпіною. Спокійно, або клеєм на бітумній основі. Він доволі густий, з ним дуже важко працювати. Тому кліпіна, вона зустрічається частіше. Це робиться для того, що коли ви ходите під час укладання утеплювача, щоб воно під ногами у вас не розходилося, розумієте? Далі, коли ви покладете зверху сітку, будете ставити маячки, і якщо у вас ЕПП сильно десь гуляє на нерівностях, ну у вас маячки будуть збиватися, вам важко буде стяжку тягнути. От і все. Тому приклеювання ППСу не є обов'язковим елементом в системі. Не є обов'язковим, але це технологічний етап. Він допомагає потім легше, простіше зробити стяжку. От і все. Зрозуміло?